Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Сьогодні миколаївці разом з усім світом вшановують пам'ять жертв Голокосту. Проте скільки людей на Миколаївщині постраждали від Голокосту? Чому навчили нас ці події? Скільки сьогодні на Миколаївщині постраждалих від Голокосту? Чого вони потребують та яку допомогу отримують? Говоримо з нашим гостем. Михайло Гольденберг, голова громадської організації «Миколаївська обласна єврейська громада». Вітаю вас. Телефон в студії незмінний, 76-92-33, будь ласка, якщо маєте запитання, побажання, телефонуйте. Ну і перш ніж почати розмову, я пропоную переглянути відеосюжет наших колег зі служби новин Олександра Греся та Ігоря Чорного про поминальну молитву на івриті та покладання квітів, що відбулися сьогодні на вшанування пам'яті жертв Голокосту. שישום אל יין אנושים ונושים, ילודים וילודיס, בחורים ופסולויס, זוקין וטף שנהרגו. 80-річна Людмила Каневська розповідає, під час Другої світової війни сім'єю була вимушена залишити Миколаїв. Ми жили в сараї у казахів в Казахстані. Ми були всю війну, батько воював, прийшов після війни поранений, але він ще жив, працював. Так що нашої сім'ї сильно торкнулося все це. Під час війни бабуся, мама і я, ми евакуювалися в рідне місто Миколаїв після війни. Володимир Юрковський, голова обласного товариства ромів Романі Бахт, говорить, між людьми не має бути поділу на національності. Справа в тому, що ми і єврейський народ пережили один і той самий, в принципі, біль. Той страх, який перенесли ці два народи, я думаю, що не повинно взагалі забутися в житті нормальних людей. І ми ж повинні пронести на сьогоднішній день пам'ять про загиблих тих людей, яких розстріляли, вбили, знищили, але не зломили ні єврейський, ні ромський народи. За інформацією інспектора сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в заході взяли участь близько 200 людей. Отже, Михайло, скільки людей на Миколаївщині стали жертвами Голокосту? Надо учесть при озвучивании этой цифры, надо учесть, что границы Николаевской области сегодняшние и времен войны разные, но мы говорим о сегодняшней территории Николаевской области. И на этом пространстве за годы Холокоста было уничтожено около 200 тысяч. Причем из них немалое количество в той части нынешней нашей области, которая относится к Первомайскому, к Доманевскому особенно району, куда сгоняли людей из Одессы, из Молдовы, из некоторых других регионов Украины в Богдановский лагерь. Это отдельная тема, Богдановский лагерь, там было уничтожено 54 600 евреев. И немало мест и вокруг в Доманевском районе было, немало небольших бывших еврейских местечек, на сегодняшний бывших, в которых около 1000 человек, от 800 до 1200, это из числа оставшихся. Я все время это подчеркиваю, потому что остальные члены семей, уничтоженных на этих местах, были на фронте и воевали. В этот момент. Их всех забирали до таборов? Чем вы отличались от известных концтаборов? Вы знаете, вот есть такое название «Холокост от пуль». Вот, наверное, большая часть – это именно вот такого рода убийства были. Расстреливали вот в этих еврейских местечках, о которых так я сказал. Застрели, там и убивали. Расстреливали прямо, вот, то есть сгоняли, собирали и расстреливали там. В Богдановском лагере там были еще более ужасные способы уничтожения. Там больных вообще несколько тысяч человек загнали в свинарники, подожгли. Остальных расстреливали, начиная с 21 декабря 1941 года. Ви сказали, що до Миколаївщини, до деяких районів заводили, звозили із інших областей. Чому саме так? Невже на Миколаївщині більше, ніж на Одещині постраждало? Діло в тому, що от теж це такий момент необычний, інтересний. Вроді би захватчики захватили цю територію нашу.
они хозяева здесь. То есть они могут делать и делали все, что они хотят и хотели. Но где-то подсознательно они понимали, что все-таки нужно как-то припрятывать следы своих преступлений. И они, с одной стороны, они, допустим, из Румынии, из Молдовы, они забирали, чтобы не было местное население замешано, а вернее, чтобы не было свидетелями вот этих страшных убийств. И загоняли на нашу, как им казалось, менее заселенную часть и менее претенциозную. И в провинцию. Провинцию, да, именно провинцию. И здесь было немало мест, вот таких, как в той же самой Богдановке. Это овраги, вот глубокие такие ниши земляные, куда можно было прятать следы своих преступлений. Про історію маємо теж відеоматеріал. Про архівні дослідження Голокосту на Миколаївщині сюжет наших колег з творчої групи «Нового дня» Ольги Рудої та Євгена Сержука. Державний архів Миколаївської області у своїх фондах зберігає більш ніж 1,5 мільйона різних архівних справ за період кінця 18 століття та до наших днів. З-поміж цих документів є свідчення і про одну із найжахливіших трагедій людства – Голокост. Ми маємо документи комісії по розслідуванню злодіянь німецьких нацистських і румунських нацистських загарбників тут, на цій території нашій. І ми маємо, коли вже після війни вскривалися могили, і ми маємо такі документи в основному по сільських районах, села, коли працювала комісія ця, і її члени, скажімо так, всі люди, які були залучені, вони обходили ці села і опитували сусідів, чи жила тут яка сім'я. І її не стало, єврейська. І оце фіксувалося. Або рідні, ті, які повернулися з евакуації, вони надавали свої свідчення. Кандидат історичних наук, член науково-консультативної ради та експертно-перевірної комісії Держархіву Миколаївської області Володимир Щукін багато років поспіль досліджує ці документи. Та територія, яку сьогодні займає Миколаївська область, під час окупації була поділена на дві окупаційні зони. Східна частина області була німецькою окупаційною зоною, це був Рейхскомісаріат Україна. А за Південним Бугом на схід це була Трансністрія, тобто румунська зона окупації. Якщо говорити про німецьку зону окупації, німці, прийшовши на територію Миколаївщини, не створювали тут місць тимчасового перебування євреїв, тобто гетто. Як це було, скажімо, в Західній Україні, як це було на території Білорусі, Росії, що це означало? Якщо в тих місцях, де створювалося гетто, там концентрували єврейське населення, і все-таки було хоч якесь сподівання на те, що вдасться врятуватися і вижити. На півдні України все відбувалося зовсім інакше. Тут було все набагато жорсткіше. Сотні папірців, особистих листів та записок пройшли через мої руки, та лише в малій частині зазначено національність людей, яких знищували, говорить Володимир Володимирович. Як на мене, досить цікавий документ. Документ написаний із досить відомим радянським письменником, журналістом Іллею Ренбургом. Тут написано, 12 листопада 1944 року Ілля Ренбург, кореспондент газети «Красна звезда», пише листа до Снігурівського райкому комуністичної партії, де наводить кілька фактів, досить неприємних фактів, так би мовити, пов'язаних з тим, що євреї повертаються
з евакуації, а в їх будинках живуть інші люди. Але найбільш, так би, факт, який найбільше вражає, це перш за все, значить, от він пише: на 8-му участку Эршмайского сельского совета был произведен массовый расстрел евреев, проживающих на 8-м, 12-м и 13-м участках. Жертвы сброшены в колодец. В нем находится 747 трупов. Несмотря на это, колодец стоит и поныне открытый, и также не имеет никакой ограды. Це тільки один факт. Результатом досліджень історика, архівних працівників та членів Миколаївського товариства євреїв стала книга «Судьби євреїв Миколаївщини». Ми намагалися максимально використати ті документи, про які я говорив. Крім того, там зібрані спогади про Холокост людей, які вижили, і також ті, хто були свідками цих подій. Ну і крім того, унікальність цієї книжки полягає якраз в тому, що там ми вперше зібрали список жертв Холокосту. Володимир Щукін написав вже 8 книг про долі євреїв на основі архівних матеріалів та продовжує працювати над документами для наступних видань. Тема дня в прямому ефірі. Отже, Михайле, чому навчили нас ці страшні події і чи навчили, в принципі? Ці события научили нас тому, что мало кто что-то понял, меня во всяком случае, мало кто понял причины того, как могло такое произойти, что в цивилизованнейшей стране Европы, в общем-то, возродилось варварство, первобытное варварство, было создано просто машины, фабрики уничтожения людей. Почему это и как это могло произойти, вот это, наверное, то, чему надо научиться, и чему мы так до конца и не научились сами, и не научили, самое главное, вот молодое поколение. Потому что именно я всегда ставлю во главу угла при обсуждении темы Холокоста именно процесс обучения, процесс вот, понимания того, почему это могло произойти, дабы не... Потому что как, мы говорим «никогда больше», ну как никогда больше, а как это предотвратить и что именно предотвращать? А подобные, вот, скажем так, проявления нетолерантности происходят нередко. И не понимая того, что именно вот это, неприятие иного человека, немножко не похожего на тебя, с иными даже мыслями, а сегодня это очень часто происходит, когда иная позиция идейная вызывает просто взрыв негодования. И вот подобное неприятие и лежит в основе, вот, не скажу убийства, но в основе нагнетания атмосферы в обществе, в социуме. Ведь мы, в общем-то, довольно слабые существа, и я имею в виду люди. И воздействует на нас, особенно через средства массовой информации, через такое вот именно психологическое воздействие посредством вот этого огромного гиганта СМИ, вполне реально, что происходило в гитлеровской Германии. Ведь это не сразу произошло. От Нюрнбергского, от Нюрнбергских законов и до костров Аушвица прошло несколько лет. И постепенно, ведь люди поначалу, если бы они знали и понимали, что означают эти Нюрнбергские законы, я думаю, что они бы сопротивлялись и проявляли протест. Но это говорилось очень тихо, очень спокойно. Да ну что вы говорите? Хотя евреев, ну, евреев и цыган лишили, в общем-то, гражданства. Они ограничивались в трудоустройстве и так далее, и так далее. Ну их же не убивают. Ну чего вы возмущаетесь, если вы возмущаетесь? И так дальше, и так дальше, и так дальше. Потом постепенно мюнхенский, как его называли в советское время, мюнхенский сговор, ну, тоже вроде бы, ну как, мир. В Великобританию привезли мир. Спроба домовитися. Да. И вот эти, вот постепенные шаги, в общем-то, в итоге привели к тому, что вот эта конструкция психологическая, человеческая, поддалась.
И вот эти страшные, зверские по своей сути законы нашли свое воплощение уже при молчаливом согласии большинства. И, конечно, здесь очень важное значение той почвы, на которую вот эти законы упали. Я имею в виду почву, сдобренную антисемитизмом. Это тоже отдельная и очень, очень важная и страшная тема, потому что, когда говорили, если бы говорили о ком-то другом, проживающем народе, проживающем в Германии, ну, может быть, оно тоже как-то не так бы воспринималось спокойно. Но когда говорили о людях, которым в большинстве, в общем-то, было негативно, то есть вот эти стереотипы негативные, заложенные в обществе, заложенные в социуме, заложенные в семье, вот, и невежество, вот эти два, я считаю, это две точки опоры, на которых можно строить любое психологическое построение, позволяющее сделать с человеком и социумом все, что угодно. От убийц, ну і то строїтелі комунізму. Я саме про це і згадував, поки ви говорили. Тобто, можемо припустити, що це один з найпростіших способів спрямувати суспільство конкретної країни в даному разі у необхідному тобі напрямку. В нужному напрямку. Як в Радянському Союзі всі боролися з буржуазією та наслідками її існування, в Німеччині знайшли ворогів в особі конкретної національності, ну, принаймні двох конкретних національностей і тих, хто жив на їх території. Як казав Черчилль, в Англії чи в Британії немає антисемітизму, тому що ми не вважаємо, що євреї розумніші за нас. Так? І ви почали з того, що дійсно, ну, принаймні, одна з найцивілізованіших країн в Європі скотилася такого варварства, то все ж таки сьогодні, на сьогодні, чи зроблені уроки? Ми от перед ефіром з вами згадували, наприклад, випадок у вересні 2019 року, так, в Доманівському районі, в тій самій Богданівці, де було страчено тисячі євреїв під час Голокосту, понівечили і вандали, сплюндрували. Просто ізродували, да. Пам'ятник, так. Да. Українська Вікіпедія цитує посла Ізраїлю в Україні Еліава Білоцерковське, котрий зазначає, що порівнюючи з іншими європейськими країнами, прояв антисемітизму в Україні відбуваються набагато рідше і носять більше хуліганський характер, ніж системний. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? Я можу предположительно сказати, що в части случаев это действительно хулиганский характер носит. В некоторых, причем из этих хулиганских немало как бы таких проявлений, юношеских, молодежных проявлений своей самостоятельности, или разбить окно в школе, или там побить соученика, или измазать памятник. Это из этой серии. Но есть и целенаправленные. Кстати, как обнаружило следствие, вот то, что вы упомянули о Богдановке. Это было, значит, в Богдановке такое варварское просто издевательство над памятником. И в Березках в Радиевского района. И, как выяснилось, в Голованевске Кировоградской области точно, то есть почерк совершенно одинаковый. И обнаружили, нашли этого человека. Ну, человек называется человек. И 3 февраля должен быть суд в Кропивницком. И, как я выяснил сегодня, следственные данные по Богдановке, я не знаю, как с Березками, переданы туда же. То есть этот суд будет рассматривать не только повреждения в Голованевске, но и на нашей территории. Смотрите, во-первых, как выяснилось, что этот человек действовал целенаправленно и намеренно, то есть это его, ну, не знаю, идеологический или просто идейная позиция, весь его двор, а он живет под Киевом, весь его двор усеян свастиками, ну и так далее. Надписи совершенно одинаковые были на всех. Вот. Меня в этом, ну, во-первых, надежду некоторую вызывает то, что обнаружен этот тип. Но, с другой стороны, меня очень беспокоит то, что с небольшой охотой было принято заявление насчет совершившегося вот этого. В чем это проявлялось? Ни в чем. Ну, как-то так. Полиция не хотела, відмовляла человека. Да, не отказала. Ну,
не с большой охотой принимали. Но здесь вот то, что вы говорите насчет освоенных уроков, вы знаете, во-первых, самих уроков нет. Вот в вашем вопросе уже заложено как бы вот развитие ответа. У нас нет в системе образования не заложено преподавание этой темы. Причем эта тема важна, скажем, не для евреев, не для памяти о погибших. Во всяком случае, далеко не только этому она должна быть посвящена. И в цивилизованном мире, в общем-то, такие уроки проводятся. Если мы проводим один день, а сегодня очень интенсивно эта тема на телевидении муссировалась. Очень, и, кстати, профессионально и качественно. Но это один день в году. Если это не будет положено, заложено в систему образования, именно широко с темами толерантности, с темами понимания причин и так далее, то, о чем мы сегодня говорили, только в доступном для разного возраста варианте изложения. Если этого не будет, то я глубоко сомневаюсь в том, что уроки мы извлекли и что мы действительно воспитаем будущие поколения в недопущении подобного. О сюжеті йшлося в тому числі і про нові видання на цю тему. Як ви вважаєте, чи все вже відомо про події Голокосту, чи немає там темних плям? І чи достатньо таких досліджень? Я полагаю, що ці дослідження повинні продовжатися. Причем они должны продолжаться не только ради того, чтобы найти еще дополнительные материалы, какие-то показания, хотя уже почти не осталось людей, которые могут эти показания дать. Они важны еще, эти исследования, тем, чтобы привлекать к этим исследованиям молодежь, чтобы они вживую видели. Ведь у нас, смотрите, у нас почти не осталось уже этого поколения. У нас... Сколько зараз на Миколаївщині тих, кто... Ну, моя статус, значит, тех, понимаете, у нас в общине понятие жертва нацизма более широкое, чем только те, которые были в лагере, были на оккупированной территории или в гетто. Это люди, которые были и в эвакуации, то есть, по сути, они тоже пострадавшие. Это был взмушенный... Да. Но вот именно тех, которые я назвал в начале, это гетто, концлагерь и пребывавшие на оккупированной территории, их около 50. Около 50 человек. Меня очень, вот в вашем вопросе, мне очень важно сказать насчет дальнейших исследований, мне очень важно сказать о праведниках мира. У нас в области их осталось 3 человека. Это Дамущей в Вознесенске и семья Цибулька в Секретарке Кривоозерского района. І от... Можливо, хтось не в курсі із наших глядачів, такий статус присвоюють тим, хто рятував євреїв під час Голокосту. Совершенно верно. Він присваюється Єрусалимським інститутом пам'яті Яд Вашем. А от в сім'ї Цибулька є праведник міра, муж і жена праведниця України. По каким-то причинам недостатньо було свідчих показань. Але це деталі. Але це люди, які спасали при угрозе своей жизни, жизни своей семьи. И да, они были детьми, неважно, но они участвовали в этом спасении. И, конечно, вот передать молодежи, то есть соприкоснуть их с этими людьми, дать почувствовать вот это дыхание истории, дыхание не просто вчерашнего дня, а дыхание праведника, это тоже очень важно. Вот такое контактное, я бы сказал, изучение материала. Ну и снова про память. Чорні та білі повітряні кулі, архівні фотографії. У Єврейському культурному центрі відбулася театральна постанова «Чорна шкатулка» режисера Олексія Павлищева за одноіменною книгою Людвіка Ашкеназі. Сюжет Олександра Греся та Ігоря Чорного. Людмила Дерев'янко – одна з тих, хто переховувалася від німців під час Голокосту. Говорить, маму заарештували, брата відвезли до Німеччини. Папа испугался за нашу жизнь, и он...
Папа злякався за наші життя, і він нас перевів квартал від будинку на Чигирина 4А. Там його товариші із підпільної організації «Сім'я Милованових» ховали нас. Це був маленький приватний будинок. Ховали нас в підвалі цього льоху. Звичайно, там були пацюки, завдяки тому, що сестра моя на 8 років старша, вона мене якось оберігала. Ці люди ризикували своїм життям, життям своїх близьких, але вони врятували наші душі. Годували, як і самі їли, шкірками мерзлої картоплі. Я вдячна їм за сьогоднішній день, що ці люди зберегли нам життя. Акторки театральної студії «Ноть» передавали історію, написану у книзі Людвіка Ашкеназі «Чорна шкатулка» через свої сценічні образи. Глядять на вас знизу вверх, і всі вони родились до війни, пані. Війну? Пані. Ілі після війни. Інна Коваленко – акторка театральної студії «Ноек». Дівчина говорить, чорний колір повітряних куль символізує смерть. Білий колір їхнього вбрання та повітряних куль символізує надію. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати і знати, то ця трагедія більше ніколи не станеться і не повториться. Важко передати чужі думки, адже це дуже важливо. Адже ця книга написана за думками і спогадами людей, які це пережили. Так як ми цього не переживали в даний момент, то це було важко. Режисер постановки Олексій Павлищев говорить, фотографії, які показували на екрані, це скан-копії фотографій з книги «Чорна шкатулка». Фотографії, які використовували акторки, це ті фото, які принесли члени єврейської спільноти. Коли ми почали працювати над цим матеріалом, я прийняв для себе рішення, що потрібно знайти, на мою суб'єктивну думку, якісь ключові віхи збірного образу, які описані в цій книзі. Ось тієї людини без статевої приналежності, без національності, якій так випало на її долю народитися до війни, прожити Голокост, прожити окупацію і знайти в собі сили, щоб жити далі. Михайло, залишається буквально півхвилини. Что вы хотели бы сказать нашим зрителям? Я бы хотел прежде всего обратиться к нашим зрителям с тем, что нужно помнить. Необходима память каждого из нас. Память о том, не только о жертвах Холокоста, о жертвах войны в целом, войн. Нужно помнить и о причинах. Для меня это гораздо важнее. Помнить о причинах, которые приводят вот к подобным трагедиям. И обязательным, я считаю, нужно помнить и знать тех, кто совершал эти преступления. И в этой связи я хочу сказать о том, что нам очень важно, чтобы законы принимались очень обдуманно. И если при переименованиях улиц, при переименованиях городов мы будем применять и использовать имена праведников, я полагаю, что это будет гораздо правильнее и цивилизованнее, нежели давать иные имена, которые, на мой взгляд, несут в себе вот тот негатив, и в том числе произошедшей трагедии. И вот одна фраза, которая как-то у меня родилась, будьте осторожны со средствами, которые оправдываются даже высокими целями. Спасибо. Дякую, Михайло, дякую всем, кто был с нами. До встречи в эфире.